Конфигуд. Конфигуд. Гаджеты тут. Далі за вашу прихильність боротиметься Оманський принц. Після минулого ефіру в інтернеті була справжня хвиля дорікань. Мовляв, треба було брати у півфінал Катю Бєгу. Тому сьогодні Рафі має довести своєму тренеру, що той не помилився. Зустрічайте Рафі Хейтам. «Голос» – це шоу, яке змінює долі людей. Я хочу сказати кожному, хто має талант, приходьте на «Голос». Цей проект назавжди змінив моє життя. «Голос» країни стає більш-більш інтернаціональним, і ти один з тих, хто це довів. Вау! Це вже магія. Хто для мене буде сверкати більше всіх, того я виберу. Це Хейтам. Я хочу подякувати моєму тренеру Дану Балану. Я дуже люблю Україну і дуже-дуже щасливий. Донедавна я працював у банку. Вставав вранці, ходив в офіс, але не був щасливим. Адже моя справжня пристрасть – це музика. Тому я кинув роботу і сказав мамі, от побачиш, одного дня наше прізвище знатимуть у всьому світі. І зараз я втілюю це у життя, стоячи на сцені «Голос України» у півфіналі. Його сила в світлості, в тому, що він справжній. Ми двоє один одному є сильними конкурентами. Моя мама, моя сім'я і мої друзі, і, звісно, весь Оман. Усі мріють про те, щоб я став фіналістом «Голосу». І я хочу сказати їм, я їх не підведу. Рафі Хейтам. Надзвичайно. Рафі ще раз довів, що він майстер східної музики, що він може додати сходу у будь-яку пісню. І це круто, ваші оплески. Олексію, як тобі цей експеримент? Добрий вечір, Україна! Welcome to the voices of Ukraine!
We're coming live from Ukraine, from Kiev. Thank you so much. You're Prince of Oman. Принц Зоману вів нас усіх в Оману. Браво! Браво! It was amazing, outstanding. Це було неймовірно, фантастично. We really like it. Thank you. We appreciate it. And I don't know how to choose Дамбала between those two guys. Я не знаю, як він вибере поміж вами, але це було дуже сильно і потужно. Дякую, Дане. Дякую вам, принц. Дякую, Олексію. Дмитре, ти майстер музичних експериментів на голосі. Як тобі експеримент Дана з Хейтамом? По-перше, добрий вечір усім, хто з нами. Дякуємо вам за те, що ви з нами, за те, що вболіваєте за нас, підтримуєте. Хейтам, wonderful performance. Браво, Дан, браво, Хейтам. Вогонь. Те, що зараз відбувалося тут, це вогонь і класна інтерпретація. Хейтам залишився з собою, незмінним. Я ніколи не чув такого виконання White Stripes, Seven Nation Army. Східною цією зюминкою своєю. Дуже круто інтерпретували. Я в захваті. І ви запалили просто зараз зал. Погодьтесь, це було яскраво. Хейтам, браво, мен. Great performance. Тіна під Great час job. Виконання Хейтама показувала ось так. Так. Зрідка можна тебе побачити з пальцем вгору. Тобто like, you had a like from Tina. Yeah, you have like from me, of course. It's wonderful how you invite your vocal technique, yeah? Arabic technique in that song. This is crazy cool. So can you show us now, please again? This is very hard work. Це дуже тяжка вокальна робота. Саме за це я люблю голос, коли учасники постійно можуть модифікуватися, змінюватися. Саме про це є голос. Про те, яким прийшов і ким став у цей зріст. Покажи. Sing for me, please. Little bit. Yeah. Which part you want? Beginning, okay. The verse, okay. The most eastern. I'm gonna fight them all. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna look at this. Wow. Надзвичайно. Дане. Hey Tom, you're a real surprise for this show. Я хочу від всього серця поблагодарити цей проект. Вони відкрили цього чоловіка. Мы все, благодаря команде всего этого проекта, открыли человека так, что его девушка вчера на репетиции сказала, она сидела в шоке, говорит, я в шоке. Я его помню, такой стеснительный все время, такие арабские и все. А сейчас он рок-стар. Да. Он рок-стар или что? Да. Ты открылся, каким он пришел, правильно Тина говорит. И он стал рок-стар. Он может сейчас, я чувствую, все уже, благодаря такому прекрасному проекту «Голосу». Thank you, man. Дякуємо, Дане. Якщо ви підтримуєте Хейтама у нашому шоу, голосуйте за нього просто зараз. Відправляйте цифру 15 на короткий номер 7914 або телефонуйте за номером 0900-9015. Це був наш східний принц Рафі Хейтам. Thank you so much.